нашу я прийму, щоб не мішало мені. Потім все поставлю на місце. Все, далі приступаємо до робити, типу, якби зараз скажу. Як зробити, я вже не пам'ятаю, як це називається. Там, де ставити чайник, все таке. Нам для цього треба отака деталь. І до неї поставити ще таку. І скріпляємо це все. Отаке воно четвертке. Зараз. Бачите, як має. Зараз я поставлю на паузу. Так, коли ми отак впили оці деталі, нам потрібно взяти отаку деталь і поставити на сюди. Це якби все тут буде грітись. Ось як у нас має бути получитись. Тепер маємо робити там, де все тако пекти в духовці. Ось як у нас має отак получитись. Ось тут ще лапки треба ставити. Тепер нам треба поставити отаку прозрачну. Отак, щоб її поставити сюди, нам треба не кудись ось сюди поставити це перше стекло. І потім оцю вже двойку. Все, у нас тут стекло. Просто на камеру це, звісно, не передається. Ладно, вже оберну. Ось стекло, думаю, трошки видно. Коли ми це ось зробили, нам потрібно. Далі ми будемо робити. Далі, щоб зробити мивальника, нам потрібна ось така деталь. Ще одна така. Ось така двойка. Ой, двойка, тільки тут одна така піпалка. Ось така одиничка.